Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Що? В чому справа? Що ти не зрозумів, ти тягір? Ти ж сам дозволив. Що дозволив я тобі? Що? Ваші! Хто руку розпускає? Хлопці, що ви робите? Що? Дай це швину. Не треба. Все. О, Господи, мені ще бійки не вистачало. Так, так, громадяни. Що це таке? А ну, припиніть негайно. Я зараз викличу міліцію. Не треба, Михайлович. Та вони вже заспокоїлись. Так, добре. Якщо щось не так, міліція буде тут. Та ясно, ми зрозуміли. Так, ось, заспокойтеся. Я вбачаюся, відпочиваю. Кай, дайця, цамо. Кай, цамо. Що за татком заховався, ти? Кай, дацько на орди. Дадже. Ну і що ти на це скажеш? Да ну, Русик, ну я ж просто... Що, ну я ж просто? Ну, ти з ким сюди прийшла? З тобою. Ті поводця. Все, відпочиваємо. Угу. Григорій Михайлович, викликайте швидку і міліцію, там отруєння. Що? Ну, чоловік, який бився з кавказцями, та його дівчина. Ну все. Зараз почнеться. Так, гості хай нічого не їдять. Залишаються на місці, нікуди не йдуть, чекають. А ви йдіть в зал. Добре. Вересень 1975 року, місто Горлівка Донецької області. У ресторані «Три Борізки» за адресою вулиця Судейка, 52, сталося отруєння двох відвідувачів – чоловіка і дівчини, яка сиділа з ним за одним столом. Директор ресторану Григорій Михайлович Безручко викликав бригаду швидкої допомоги і міліцію. Однак до приїзду лікарів чоловік не дожив, дівчина перебувала в тяжкому стані і її відразу ж забрали у реанімацію. Розібратися у тому, що сталося, належало слідчо-оперативній групі з обласного центру на чолі зі слідчим прокуратури Ольгою Миколаївною Логуновою. Боже, Господи, ну ніколи, нічого, ну що ж це робиться та, га? А робиться ось що. Або їх навмисне отруїли, і треба шукати хто, або неякісні продукти. І тоді питання до всіх. До офіціантки, до кухаря і до директора. Здравствуйте, Оля Миколаївна. Вітаю. Андрію, ти починай опитувати тих, кого планував, а я з нашими поговорю і до тебе, добре? Добре. Федір Сергійович, розказуйте. Отже так, випадкове отруєння від неякісних продуктів майже виключає. Це ж чого? Ну, занадто швидко погано стало. Це перша ознака не мікробного отруєння. Виходить, отруїли чим? Сильно діючою отрутою. Ну, а далі хімічні аналізи. Експертиза покаже, куди підсипали отруту, в їжу чи в напої. А з чим пов'язаний такий різний рівень отруєння? Чоловік помер, а дівчина жива? Думаю, з кількістю отруєної речовини в організмі. З'їв більше отрути. Чи випив. Чоловіки зазвичай більше п'ють. Згодна. Валерій Львович, що у вас? Вдалося встановити, хто вони?
Так, документи знайшов. У кишені брюк загиблого знайшов перепуску на азотно-туковий завод. Власник перепуски – Руслан Соколенко. А у сумці його супутниці лежав паспорт на ім'я Раїси Кожиної. Угу. Ну, азотно-туковий – це вже щось. Що далі? На посуді відбитки. І не однієї людини. На відбитки це ясно. Кухар, офіціантка. Невідомо, хто ще торкався цього посуду. Думаю, що у наших експертів буде безсонна ніч. Все звідси заберу. Висновки будуть завтра. Чекатиму. Слідчі прокуратури Логунова. Як вас звати? Надія Мостова, офіціантка. А вона обслуговувала столик постраждалих. Та що тільки я? Он кухар для них готував. Он музикант Кирило для них грав. Постійні клієнти? Та ні, вперше прийшли. Угу. А знаєте, дівчина перед тим, як знепритомніла, сказала, це він. Кирило, ти ж також це чув? Я? Та ні, наче ні. Я ж в цей час, коли чоловіка стояв. Ми з вами потім поспілкуємося. То кажете, на когось вказала, так? То вона була в такому стані, що навряд чи могла на когось вказати. Угу. Знаєте що? Я знаю, хто. Ну так якщо знаєте. Не мовчіть. Ну, бачите двох грузинів? Вони. Так, а чого ви так вирішили? Ну, той молодший бився з чоловіком. Ледве вгамували. Що ви робите? Куди? Тихо! Не мені ще бійки не вистачить! Тихо! Заспокойся! Під час танцю. Значить, музиканти все бачили. Андрію, сходи поговори. Добре. Ну що, хлопці, розказуєте? Ну, бійка бійкою, але під час бійки отруту в рот не всипиш. Так, але коли все стихло, той старший відправив на їх столик вино, ну, в якості вибачення. Що тут сталося? Ну, поштовхалися трохи. Ну, скільки там все було? Менше хвилини. Ми одразу ж підскочили. Угу. А з чого все почалось? Ну як, вон той молодий кинув нам пару рваних, пісню замовив. Ну, а потім пішов до того столика, запросив дівчину. І що, мужик отак відпустив? Я на них не дивився. У нас таких сцен по 5 разів на день. Через що, кажете, бійка була? Та я не знаю. Я з кухні вискочила, а тут бійка повним ходом. Напевно, через дівчину. Ну, той молодший на танець запросив. Ну і ревність. Ну, ясно. Далеко не йдіть. Ні, ну, звісно, він був незадоволений. А потім його наче аж підкинуло. Пішов до них, розвів. І як зацідив цьому в пику. Та не в пику, ну. Він його просто штовхнув, а той і не втримався на ногах і впав. Давайте тепер з вами познайомимось. Давайте. Ось наші паспорти, секретів нема. Та він побачив, що грузин її лапає. А там наче дурочка якась хіхікала. Так, добре. Давайте прізвище, ім'я, по черзі. Вахтанг Сабаурі. Це я. Леван Сабаурі. Ви родичі? Так, це мій син. Угу. Ви не місцеві? Приїхали відрядження. Де зупинилися? Та у готелі тут недалеко. Ось. Угу. То кажете, приїхали у відрядження. Звідки? Вахтанг і Леван Сабаурі були працівниками невеликого винного заводу при виноробному радгоспі в Азісубані Аукахеті. А я директор вінрадгоспу. Нам повідомили, що ви побилися із загиблим Русланом Соколенком. Чому, через що? Мій син не хотів з ними битися. Ніхто нічого поганого не хотів. Ми знали цього Руслана. Он як? Звідки? Так він працював на азотно-туковому заводі. А ми тут у відрядженні. Приїхали, щоб отримати отрутохімікати. 2 дні вели з ним переговори. Ніяк не хотів нам допомогти. Знущався, всі кишки вимотав. Нам завтра їхати, ми прийшли повечеряти, а він тут сидить. От я й вирішив трошки познущатися. Дівчину його на танець запросив. Тобто ви його провокували, так? Я не знаю такого слова. Я культурно підійшов, він дозволив. За твій успіх. Давай.
Вибачте, не впізнав. Дозвольте вашу даму на танець запросити. Ну це як вона вирішить. Дівчина, красуй. А танцюєш зі мною? А я й не проти. Так, ну давайте конкретніше. Давайте присядемо. Яка мета вашого відрядження? Давайте, прошу. Слухаю. Розумієте, хотіли замовити талі для винзаводу. Угу. Вино треба робити, у нас новий урожай. Розумієте, коли йде бродіння соку, з'являються остові мушки та щурі. А наша епідемстанція зробила нам умови. Або ми знищимо шкідників, або вони закривають завод. І тоді ми не зможемо розливати вино по діжках. Люди працювали, лозу берегли. Врожай цього року вах. А вино робити не дають. А це Руслан тут у них, керівник відділу збуту. Ми до нього як до людини. Виручай, відпусти Талій. Він відмовив. Зрозумійте, ну зараз ніяк. Ну, у мене черга. Всім треба і всім терміново. Чого ви раніше до мене не звернулися? Залишайте заявку, в грудні відвантажимо. В якому грудні, дорогий? Нам вино треба відцідити і розлити по діжках в жовтні. Чоловіче добрий, ми до цього у Воронежі були. Там нас вислухали. Увійшли в положення і вже відвантажують. Зроби нам, а ми тобі діжечку вина передамо. І всім буде радість. Я б з радістю увійшов у ваше положення. Але ніяк, ну ніяк. Ну, у мене черга, у мене зараз м'ясокомбінату, масло сирзаводи. Так що, хлопці, ну ніяк. Слухай, ну. Візьми, так, скуштуй. Це ж мукузані. У сікахеті такого вина не знайдеш. Так, все хочете, залишайте заявку, в відділі збуту. До побачення. Візьми, скуштуй. Я не можу, ні. Ух, ще ні. Дай чири. Самоди. Що в Воронежі брали? Діоксид сірки. А це навіщо? Зі слів виноробів, сірку вони використовують для знищення мушок дрозофіл, оцтових мушок. А в Горлівці розраховували роздобути талій для боротьби з гризунами. Послухай, Люба, кому від цього погано, якщо у людей радість на столі буде? У горлівському ресторані «Триберізький» сталося отруєння двох відвідувачів. Чоловік помер ще до приїзду швидкої, а його супутницю у важкому стані забрали до реанімації. У кишені брюк загиблого криміналіст знайшов перепустку на азотно-туковий завод на ім'я Руслана Соколенка. У сумочці дівчини лежав паспорт Раїси Кожиної. Судмедексперт припустив, сильно діюча отрута була або в їжі, або в напоях. З'ясувалося. Незадовго до трагедії Руслан Соколенко побився з іншим відвідувачем Леваном Сабаурі. Леван разом з батьком Вахтангом приїхав на азотно-туковий завод у відрядження, щоб отримати отрутохімікати для свого винрадгоспу. А начальник відділу збуту Соколенко категорично відмовився їм допомагати. Ти в Окузані часто п'єш? Ні. О, а ми 100 тонн вина можемо розлити. Продукцію сільського господарства перерабатує пищевая промисловість. Це ціла індустрія. Про антисанітарію на радянських підприємствах харчової промисловості ходили різні байки. Туалетний папір у ковбасному фарші, полчища щурів і мишей на м'ясокомбінатах і молокозаводах, таргани і горобці, запечені у хлібних булках. Санітарний контроль у Радянському Союзі не завжди виявляв порушників, але якщо вже за когось брався, по виноробних підприємствах була випущена окрема інструкція, яка, крім регулярних медичних оглядів та контролю за дотриманням особистої гігієни працівників, перевірки чистоти приміщень та стану води, передбачала ще обов'язкову обробку винної тари від величезних цистерн до пляшок, а також боротьбу з комахами і гризунами. Лаборанти постійно контролюють состав і стерильність продуктів. Цеха регулярно моють і обеззаражують бактерицидними лампами. Всюду царить чистота.
Для знищення мушок дрозофіл, як правило, використовували газоподібний діоксид сірки, а для вилову гризунів – мишоловки. Якщо ж ці методи боротьби не спрацьовували, застосовувалися інші. Зокрема, отруйний талій. Але тільки після обов'язкового узгодження з санепідемстанцією. Ну добре, що було далі? Дійшли до заступника директора. Він пообіцяв. Визвав Руслана до себе і дав вказівки. Так-так. Викликали? Заходь, Руслан, сідай. Що ж ти хорошим людям відмовляєш? Так, я не відмовляю. Валерій Васильович, ну я так уже посунув всіх, кого міг. Товариші утримують все необхідне до кінця року. Ти це вино куштував? А потім вийде Фітіль і розкаже, що через негнучкість нашого заводу країна втратила тонни унікального продукту. Послухайте, мені потрібно виноградний жом отруїти, щоб щури подохли. Ніяк не можу їх вивезти. Бачиш, через якісь вичавки. Це ж виноградні відходи, так? Так, так. Коротше, поможи. Ну, чим я допоможу? Ну, я вже і так посуну всіх, кого міг. Руслан, я знаю, ти можеш. Придумай щось. Ну, добре. От і чудово. У нас начальник збуту, голова. Він щось придумає. Завтра до ранку, правильно? Дякую вам, Геня Цвалі. І вам. Дякую. Дякую. Радий був допомогти. Так, я нічого не розумію. Ваше питання вирішилось? Навіщо ви тоді його почали дратувати? Тому то й справа, що не вирішилось, розумієте? Не вирішилось. Він зробив по-своєму. А, товариші, змусив вас чекати? Та Бога ради, почекаємо. Можемо забрати парашок? А, так, звичайно. Ось, тримайте. Спробуйте, як діє. Це що таке? Нам півтонни треба. Ну так буде вам півтонни. В жовтні. Як у жовтні? Ти ж обіцяв. В жовтні в перших числах. Але ж як? Ти що, смієшся над нами? Стишся? Та ви що? Навпаки. Я намагаюся вам допомогти. На прохання мого друга замдиректора, до якого ви ходили. І ще підемо. Ідіть. Він на два дні поїхав з директором у відрядження до Москви. Так що або чекайте, або в жовтні. До побачення. Айграунда кнехла, а? Так що вертаємось ми, ні з чим. Навіщо тоді ви передали йому на стіл вино? Ну як вам сказати, соромно за сина стало. Трохи гарячкував. Ну і ще хотів, щоб він наше вино скуштував. Це ж пісня сонця. Подумав, посмакує, можливо, передумає. Надю, я ось що подумав. На столах вино в пляшках, а у постраждалого в графині. Чого так? Надя, змовчати чи збрехати не вийде. Так, це я перелила. Але мене грузини попросили поставити пляшку їхнього вина на стіл цього Руслана. Її в нас меню немає. І пляшка не може стояти на столі в ресторані. Вони дуже просили. Дівчину! Так, я вас слухаю. Люба моя, передай ось це вино он тому хлопцю, а? Я не можу. Ну, немає права. Те, що є в нас меню, будь ласка, а цього в нас немає. Розумієш, я хочу, щоб він саме це скуштував. Ну що ви, як малі діти. На ресторанному вині є штампи, а зі своїм до нас не можна. Слухай, я не хочу ображати твій ресторан, тебе не хочу ображати.
Запиши на мій рахунок будь-яке ваше вино. Візьми його собі, а це постав йому. Ну добре, щось вигадаю. Прилюб графін. Ай, молодець, гарна дівчина. Чого ви раніше про це не сказали? Злякалася. Де та пляшка, з якої ви вино переливали в графин? Перелила? Вискочила на вулицю та викинула в смітник. Ну, звісно. Щоб директор не побачив, чи ще хтось. Ведіть до смітника. Будемо шукати. Ходімо. Я з собою у портфелі завжди кілька пляшок ношу. Що пригостити? Мені за вино не соромно. Ось, дивись. Ну так, пісня сонця. А де пакетик сталі? Теж тут. А чому він надірваний? Я не знаю. Може, зацепився за засіб. Ми його не відкривали. І ви ось так носите розірваний пакет з отрутою у портфель? Випадково. Та яка різниця? Пляшки запечатані. Ну що ти? Так, громадяни, я вимушена вас затримати. Наступного дня були готові результати дактилоскопічної і хімічної експертиз. Як і припустили сищики, отруту, а саме талій, було виявлено у вині і на зовнішніх стінках графина. Це вказувало на те, що отруту насипали вже тоді, коли офіціантка на кухні перелила вино з пляшки. На тарілках вдалося ідентифікувати відбитки пальців працівників ресторану, а ось на графині з вином, окрім пальців офіціантки і постраждалих, знайшли неідентифіковані відбитки. Вони не збігалися з відбитками батька і сина Сабаурі. Звичайно, це не знімало підозри з грузинських гостей, але сумнів у їх причетності все ж таки з'явився. Оперативник Голуб з допомогою офіціантки Надії знайшов у смітнику на вулиці порожню пляшку. Експертиза з нею була ускладнена, і результати прийшли пізніше. Можна? Заходь. Стосовно постраждалої Раїси Кожаної, я все з'ясував. Працює секретаркою на тому ж заводі. Звична справа, начальник і секретарка. У вас що? Та ось Носов передав результати експертизи. Виходить, що тримати грузинів у камері не має сенсу? Виходить, що немає сенсу. Талі у пляшці з-під вина знайдено не було. Так. Грузини сиділи за столом. Нікуди не виходили. Пляшку дали запечатану. Про це свідчить сама офіціантка, вона відкруковувала її штопором. Та я тобі цілу лекцію можу розказати про те, як засипати талію пляшку, а потім її закупорити. Але так, справді, у пляшці з-під вина талій не виявлено. От і я ж про це. А як вони його в графин засипали? Вони ж на кухню не заходили. Але пакетик з талієм надірваний. Може, вони комусь заплатили, щоб хтось підсипав? Кому? Офіціантці? Не схожа вона на людину, яка на це погодилась. Ну, слухай, схоже, не схоже, це не аргумент. А те, що її відбитки були знайдені і на пляшці, і на графині, це факт. Ну, так вона сама показала, куди пляшку викинула. Нашу. Ну, хоча б для того, щоб продемонструвати, що вона готова сприяти слідству. Андрій, треба їхати у ресторан. Поговори з кимось, хто про неї може більше розказати. Добре. Директор ресторану Григорій Михайлович Безручко страшенно переживав, що заклад закрили. Перевірки, експертизи, ну це все добре. Я хотів би знати, коли ми зможемо відкритися. Ну цього я вам сказати не можу. Ситуація нехороша. Версія про те, що двох ваших відвідувачів отруїли просто в ресторані, підтвердилась. Господи. Знайшли отруту. Є підозрювані. Хто? Ваша офіціантка. Надія Мостова. Та цього не може бути. Надія 4 роки працює в ресторані. Ніяких зауважень і претензій ні від відвідувачів, ні від персоналу. До неї не було. Я ще міг би зрозуміти, якби якийсь лівак або обрахунки, я б це міг повірити. Але отруєння своїх відвідувачів, яких вона обслуговує, до репу я б не назвав. А що ви можете про неї розказати? Сім'я, наречений? Може, вона знала когось із отруєних? Та звідки я знаю, де вона отруту взяла?
секундочку. Дівчата, дайте мені, будь ласка, холодної водички. А де вона зараз? Ну, зараз на ній зміна. Вона вихідна. Як і всі вихідні теж. А можете дати і мені її домашню адресу? Зараз я водички ковтну, а ви почекайте мене біля кабінету. Добре. Ви злічі? Ну, не зовсім. А що ви хотіли? Я тут працюю зранку і після обіду. Я все бачила. Що бачили? Ну, те, що вам потрібно. Що, інших ресторанів не було? Нащо ти сюди прийшов? Ти що, знущаєшся? Та й в думках у мене такого не було. Я не знав, що сьогодні твоя зміна і що саме ти обслуговуєш цей столик. Просто так співпалося. Брешеш, сволота. Та й в думках такого не було, ну! Так, а що вона вирвала у нього з рук? Ну, не начебто блокнот чи книжечку. Розвернулась і пішла. І він пішов. Він в зал, а вона на кухню. Так. Ясно. Свідчення прибиральниці мало що додали у доказову базу. Але стало зрозуміло. Офіціантка Надія Мостова знала Руслана Соколенка. Ймовірно, була з ним у стосунках. Той факт, що Надія приховала це від слідства, багато про що говорив. Підстав для затримання вистачало. Надію Мостову доставили на допит. Графину руки брала, тому там мої відбитки. Але ніякий порошок я туди не сипала. Ну не сипала я! Ми знаємо, що у вас був роман із убитим. Чому ви про це не сказали? Був. Зустрічались. А потім він зник. Я хотіла з ним з'ясувати стосунки, а він сказав, що він кохав іншу, і між нами все скінчено. А тут він приходить до нас в ресторан з цією плюгавкою. А чому ви про це не сказали у день злочину? Тому що ніхто не питав. Дарма ви так, Надя. Навпаки, я особисто у вас запитала. Бачили ви їх чи ні? Ви мені сказали, що ні. Ну, вони ніколи не приходили. Ну, я просто подумала. Я подумала, що ви на мене все спишете. А на кого? У вас був мотив, помста. Одним графином обох. Хочете вірте, а хочете ні, я нікого не труїла. Як ви опинилися у коридорі з Русланом? Я залишила блокнот на столі, він його схопив і побіг за мною. Надія, у нас є підозра, що ви у змові із батьком та сином Сабаурі. У них отрута. У вас образа, та й у них є образа. Я вже сотні разів пошкодувала, що я взяла те кляте вино. Я просто хотіла заробити зайву п'ятірку. Я їх не знала. Ну, добре, гаразд. У мене поки питань немає. Андрій, виведи. Стати. На вихід. Логунова, так, слухаю. Так. Коли? Він у себе? Зрозуміло. Скоро буду. Із заводу дзвонили. Заступник директора повернувся із відрядження. Ага. Ольга Миколаївна, я думаю, що це супутниця вбитого. Що? Ну, отруту підсипала. Вона ж на заводі працює, правильно? Правильно. Ну, роздобула талій і... Ну, припустимо. А чого раптом? Навіщо? Ну, не знаю. Треба з'ясовувати, що там у них було. Ну, але ж вона сама отруїлася. Правильно. Щоб її не запідозрили. Красиво ж? Ти знаєш, що отрута? Дозує, падає. Красиво. Але поки що безпідставно. Треба їхати на завод. Я? Ні. Краще я, а ти провідай цю секретарку у лікарні і дізнайся, який там у неї ступінь отруєння. Добре, я метеликом. Туди і назад. Нехай увійде. Заступник директора азотно-тукового заводу Валерій Васильович Ярасов уже знав про те, що сталося. Доброго дня. Слідчі прокуратури Логунова. Можна? Так, так. Заходьте. Дякую. Сідайте.
Я навіть уявити собі такого не міг. Сказали, Руслан мертвий, Раїса в тяжкому стані. І ви усе це пов'язуєте з нашими гостями з Грузії. Валерій Васильович, скажіть, як до постраждалих ставилися на роботі? А до чого тут наші співробітники? Руслана поважали, він, звісно, з характером, але ділові якості. Гараєчка-секретарка, вона сама чарівність, співає, заслухаєшся. Дай Боже, щоб вижила. Рая у нас працює більше року, добра, порядна, виступає в самодіяльності. В будинку культури репетирує? У нас свого будинку культури нема, але заходи влаштовуємо, апаратуру купили. Ансамбль в підсобці репетирує в обідню перерву. Іноді від роботи звільняємо. Рая останнім часом багато репетирувала. До 7 листопада готувалася? Ні, до 7 ще далеко. В Ялту, на фестиваль самодіяльної пісні. Між іншим, це Руслан якось влаштував. Тобто? Я подробиць не знаю, але ж там відбір. Журі Рутаро, Богатиков, Дмитро Гнатюк. Руслан якось посприяв і відібрали. Так-так. Валерій Васильович, доброго дня. Заходьте. А ми до вас з документами? Якими? Ну, Раєчка скоро йде на фестиваль. Правда? Ну, так чудово. Підпишете? Ну, а як же ж? І це доповім директору, якщо щось треба, ну, там, сукню нову пошити, наприклад, або додаткові відгули, все зробимо. І грошову премію. Дякую, Валерій Васильович. Ти дивись, привези нам перемогу. Наш завод прославиш. Ну і взагалі. Дякую. Гарного вам дня. Навзаєм. До побачення. Ялтинський фестиваль. А коли він проходить? Наче в жовтні. Угу. То, кажете, у Руслана там були якісь зв'язки? У нього була симпатія до Раї, всі знають. Тож він старався, докладав зусиль. У Криму наша продукція багатьом потрібна. Він, як начальник збуту, налагодив контакти. Тепер навіть і не знаю, як воно буде. Від обласного огляду відмовились, а в Ялту вона може не потрапити. Заступник директора розповів, заводський ансамбль пробився до фіналу обласного огляду самодіяльних колективів. Але оскільки Раїса планувала участь у Ялтинському фестивалі, від концерту в області довелося відмовитися. А ви ж знаєте, у Криму виступають під оркестр. Показують по телевізору, наш ансамбль туди не запрошували. Угу. Скажіть, а із колективом ансамблю можна поспілкуватися? Можливо, вони знають якісь подробиці? Ні, хлопці зараз на роботі в цехах. Угу. В підсобці тільки керівник. Поговоріть з ним. Якщо треба буде, я зніму його з роботи. Так, все буде прекрасно. Дякую. У горлівському ресторані «Три берізки» сталося отруєння 2 відвідувачів. Начальник відділу збуту азотно-тукового заводу Руслан Соколенко помер на місці, а його супутницю, секретарку Раїсу Кожину, у тяжкому стані забрали до реанімації. Отруту, а саме талій, було виявлено у вині і на зовнішніх стінках винного графина, який подала клієнтам офіціантка ресторану «Надія». У пляшці, що попросили передати на стіл Соколенка, гості з Грузії, родина Сабаурі, слідів отрути не виявили. Підозри пали як на Надію, так і на Сабаурі. Але жоден з підозрюваних виявився непричетним до отруєння. Сищики вирішили шукати зачіпки на заводі, де працювали обидві жертви і де був доступ до талію. Добрий день. Добрий. А мені потрібно поговорити з керівником заводського ансамблю. Ну, я керівник. Ви? У Кирило музикант для них грав. Постійні клієнти? Та ні, вперше прийшли. Чекайте,
ви музикант із ресторану. Кирило, якщо я не помиляюся, так? Так, а що вас дивує? Я офіційно оформлений на заводі, я технолог. Ну, вечорами лабаю в ресторані, законом не заборонено. А ви нічого не сказали у ресторані, що знайомі з Раїсою? Я із нею, і з Русланом Володимировичем теж знайомий. Ну, але ж люди-то прийшли в ресторан не по роботі. Робили вигляд, що мене не знають, а я що? Ольга Миколаївна. Здравствуйте. От так зустріч. Угу. А ми тут уже дещо з'ясували. Скажіть, Кирило, а як ви ставилися до того, що Раїса готується до Ялтинського фестивалю? Ну, як? Голос у неї класний. Діапазон і тембр. Музичної освіти не вистачає, це так. Але в іншому цілком. Хоча тепер навіть і не знаю. А що тут знати? Раїса отямилась. Лікарі кажуть, отруєння не смертельне. Одужує. Вон як. Сказали, що завтра ми зможемо з нею поговорити. Прекрасно. Дякую, Кирило, за інформацію. До побачення. До побачення. Слідчі Логунова помітила у цій справі одну особливість. Різні люди були пов'язані між собою непомітними ниточками і не поспішали розкривати цей зв'язок. Знайти злочинця заважала відсутність мотиву. Жоден з конфліктів, який був на поверхні, не тягнув на серйозний мотив. Руслан Соколенко допомагав Раїсі Кожиній підготуватися до фестивалю самодіяльної пісні і був її покровителем. Причин для тяжкого злочину немає. Офіціантка побачила свого хлопця в компанії іншої. Але вона не була схожа на ненормальну, яка після 3 місяців відсутності стосунків отруїть відвідувачів на своєму робочому місці. Музиканти могли заздрити своїй солістці через фестиваль. Але навіщо їм труїти керівника відділу збуту хімзаводу? Без відповіді залишалося питання, кого мала на увазі постраждала, яка, за словами офіціантки, перед тим, як втратила свідомість, промовила «це він». Хто він, могла розповісти лише сама Раїса. Стій. Куди? Так провідати. Я з роботи, доручили. Документ чи посвідчує особу? А чого це? З якої такої радості, а? Так треба, показуй. Добре. Стояти! Ти що? Ай! Ноги! Стояти! Нічого собі. Це тобі теж на роботі доручили? Пішов! Добре, дякую. Ну, а тепер давайте без прелюдій. У вашій кишені було знайдено пакетик з талією. І ви йшли у палату до Раїси. Що, не очікували, що там буде охорона? Почекайте, ну чекайте. Талію я взяв додому. Мишей потравити. А Раю прийшов провідати, як товариш. А чому тікали? Чинили опір? Та тому що я насправді не чекав, що там стоїть охорона. Досить! Ти знав, що вона на тебе вкаже. Ти чув, що офіціантка сказала. Дівчина перед тим, як знепритомніла, сказала, це він. Кирило, ти ж також це чув? Я? Та ні, наче ні. Я ж в цей час коло чоловіка стояв. Ти зрозумів. Якщо не вб'єш, вона все розповість. Ти підставив ні в чому невинних людей. А що, якщо б їх посадили за твій злочин? Це ну який злочин? Ну який злочин? Не підставляв я нікого. Ну. Подивимось. Зараз ми візьмемо твої відбитки пальців, а ти подумай. Подумай. Як ти поясниш, що на графині такі самі? Відмова від співпраці зі слідством – це перше. Ми любили одне одного. Я і досі її люблю, розумієте? Але зрада
Розумієте? Поки що не дуже. Ми з нею зустрічались. Я їй казав: Райка, я тобі пісні писати буду, а ти їх будеш співати. І нас помітять, ми проб'ємось. Я записи розсилав на телебаченні, у філармонії. А тут вона мені: у тебе немає перспективи. Це в якому сенсі? А в такому, що вона й сама може пробитися, без мене. Що я для неї якір, тягар. Ви знаєте, хто вас отруїв? Кирило. А можете припустити, чому? Я перестала з ним зустрічатись. Чому? На що він мені міг дати? З ним я могла співати тільки в ресторані. А тут Руслан. Одразу можливості. А ви про це сказали Кирилу? Прямо в вічі. Він спочатку ніби поводився, а потім почав кликати мене до себе додому на прощальну вечерю. Рая. Рая, зачекай. Може, і в ресторан запросиш? Якщо хочеш, можу і в ресторан. Але давай краще по-тихому, у мене вдома. Ну, знову ж таки, щоб цей твій новий не ревнував. А мамку ти куди дінеш? Вона поїде на дачу. Послухай, я тобі обіцяю, я більше тобі не набридатиму. Давай, романтик, спати. Мені коли стало погано в ресторані, я одразу зрозуміла, що це він. Він би мене вбив у себе вдома. Ми домовились зустрітись наступного дня. А тут така можливість. Я і Руслан. Помститись одразу обом. Виходить, він чекав слушного моменту, щоб вас отруїти? Як не вдома, так в ресторані. Я пісню для неї написав. Щоб вона її співала. А це справжній шедевр. Я ще ніколи такого не писав. Навіть назви ще не придумав. Чи сонячна пісня, чи пісня сонця. Ну, я думав, запрошу її до себе. Покажу їй цю пісню. І вона все зрозуміє. А якщо ні, уб'ю її і себе. А тут вона із цим своїм начальником в ресторан заявилась. Там її побачив. Нарешті. Хто вона насправді? Русик, так ти не жартуєш? Ну, які жарти? Я ж тобі кажу, на цьому конкурсі всі місця розподіляються заздалегідь. Угу. Я вирішую. Гран-при я тобі не обіцяю. Але перше-друге місце. А там уже і телебачення. І святкові концерти, і... Але ж там кажуть, що треба свій репертуар мати. Так. Репертуар треба свій мати, я дізнавався. Переможцям композитори дарують декілька пісень. Угу. Інші так доведеться купити. Але ж я поговорю з директором. Це розкошелиться. Можна у авторів-початківців щось замовити. У кого? Тільки не здарна в коло. І з поганою піснею на телебаченні не вийде. Телебачення. Спочатку доведеться декілька разів на обласному телебаченні засвітитись. Потім на регіональному, ну а потім уже на центральному. Ти, головне, веди себе порозкутіше, дивись, як на тебе люди дивляться, а? Оце, наприклад, тебе зараз взагалі на лізінку запросить. Давай вип'ємо. За твій успіх. Давай. Вибачте, не впізнав. Дозвольте вашу даму на танець запросити. Ну, це вже як вона забажає. Дівчина, потанцюємо. Ну, я й не проти. Я коли бійку із цим грузином побачив, а потім як Надька, офіціантка, понесла вино у графин переливати, я зрозумів, ось він, мій шанс.
кажете. Які ж ви творчі люди романтики. Аж страшно. За вбивство Руслана Соколенка і замах на Раїсу Кожину Кирила Тимофійчука засудили до 12 років колонії. Його мати померла через кілька місяців після оголошення вироку. В колонії Кирило керував ансамблем засуджених. На важкі роботи його не відправляли, зате він був відповідальним за проведення усіх свят і заходів. Раїса Кожина після одужання повернулася на азотно-туковий завод. На Ялтинський фестиваль вона так і не поїхала. Через рік звільнилася, подейкували, що працює співачкою в одеському ресторані. Вахтанг і Леван Сабаурі повернулися в Грузію. Наступна перевірка СЕС не виявила на винному заводі серйозних порушень. Син Левана сьогодні власник однієї з найвідоміших торгових марок грузинського вина.